Дебати влаштували в ректораті УЖНУ. Студент факультету міжнародних відносин Олександр Штовт на такому заході вперше. Так, не їх воля, але чому вони не розвернулися і просто всі разом не забойтували проти тих, хто змушував їх вбивати інших. А зараз у нас тема, чи треба реабілітовувати чекістів, які скоювали злочини проти людства. Якщо ти вважаєш, що їх справді треба, не треба реабілітовувати, але тобі випадеться вибір, що ти маєш доказувати, що їх все-таки треба реабілітовувати, то ти маєш іти проти власної свідомості. Оце саме склад цих дебатів. Виступи учасників оцінювали судді. 24 викладачі Ужгородського національного університету. Викладачка історії називає теми дебатів. Теми, які тепер наші вибрали дебатери, вони стосуються минувшини, такої трагічної, бо мова йде про ЧК, мова йде про Нюрнберг, який би мав відбутися проти радянської влади, проти радянської тої ідеології. Молодь мусить в цьому приймати участь, мусить думати, мислити, і це їй може допомогти тому розібратися, навіть це наша сучасна реалія. Учасників поділили на 16 команд по 3 людини в кожній, каже координаторка Ганна Мелеганич. За її словами, такі турніри в УЖНУ проводять 9-й рік поспіль. Відбуваються вони не лише в Ужгороді. Дані дебати проходять зараз паралельно у 4 містах України. Тобто це Кропивницький, Харків, Запоріжжя і Ужгород. Ми використовуємо такий формат, тому що це і навчання, і гра, і водночас дуже цікаво для студентів, тому що це дає можливість їм розвиватися, дає можливість пізнавати якісь нові факти, аргументи, знаходити контраргументи і таким чином розвивати критичне мислення. За словами Ганни Мелеганич, переможці дебатів поїдуть до Києва на всеукраїнський турнір 9 грудня. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.